15 січня свій поважний ювілей сторіччя відзначила Філіп Розалія Германівна. Жінка, що віддала половину життя служіння Богові та допомозі ближнім. У 50-му році вона увірувала в Господа, і з 50-го року вона в церкві. І от так, слава Богу, її от цією вірою, допомогою іншим, жертвенності її, так як вона жертвувала всю життя, вона посвячувала своє життя, вона посвячувала свої фінанси тільки для людей, тільки для бідних і для всіх, хто нуждається. Життєвий шлях пані Розалії був складним. В часи війни жінці довелося побувати у німецьких таборах та пережити масові розстріли. Опісля вийшла заміж, проте дітей не народила. Вона пережила, у німцях була, там, ну, під масовим розстрілом. То чудо, що вона лишилася жива. Чоловік у неї пастором був в Ужгороді. Він скоріше умер, вона залишилася жива. Тут жила моя сестра її. Теж вмерла вже, і вона сюди переїхала. Впродовж всього життя Розалія Германівна залишається доброю, милосердною, життєрадісною та сильною жінкою. Дуже добра людина, співчуває. Коли раніше вона, тобто вона дуже гарно ставить. Секретом довголіття, розповідають близькі, є вегетаріанство. Вже понад 40 років жінка не вживає їжу тваринного походження. Я вам скажу, вона то вегетаріанка із від 49-го року. Вона, як прийшла в церкву, вона прийняла вегетаріанську пищу. І здорове питання. Все. Розділити радість ювілею Розалії Германівни зібралися близькі та друзі. Приєднався до привітань і народний депутат України Василь Петьовка. З нагоди відзначення свята подарував жінці цінні подарунки. Вручив їх помічник нардепа Михайло Штивко. Шановна Розалія Германівна, дозвольте мені цей ваш ювілей від імені народного депутата України Василя Васильовича Петьовки привітати вас таким прекрасним святом, з вашим ювілеєм. Побажати вам міцного здоров'я, щастя, миру, добра, благополуччя і всього-всього найкращого. Слава Богу. Слава Богу, що ви тримаєтеся і ми вас вітаємо. Ці квіти, вітальні листівочки від Василя Васильовича. А де треба буде класти? Подаруночки оці. Ну і там холодильник. Холодильник. І холодильник ще. Там, де ми сидимо. Там холодильник. За увагу та цінні подарунки жінці дякують. Та й кажуть, що за таку увагу та турботу вони надзвичайно вдячні. Холодильником це 100% будемо користуватися. Да, дуже гарно дякуємо і за подарунки, також дякуємо і вам, і Василю Петьовці, якого я особисто знаю. Також йому вдячність за це, що він не забув, прийшов і привітав через колегу свого. Родина пані Розалії бажає якомога більше рідним закарпатцям зустріти столітній ювілей та залишатися здоровими та життєрадісними. Подивитися на сестру Розу і побажати їм те самого. Жити довго, празднувати цей ювілей 100 років в кожній сім'ї, а це можливо тільки тоді, коли людина живе з Богом.